холодну пору року просто необхідно захищати голову від морозу, а влітку – від сонця. Вибираючи якусь модель, ми, дівчатка, звичайно ж хочемо виглядати красиво. Однак, щоб знайти для себе ідеальний головний убір, потрібно знати їх назву і види. І в цьому сьогодні я, Оленка Туренська, вам допоможу. Поїхали! Що ви знаєте про головний убір? Окрім того, що це необхідний елемент гардеробу, який захищає нас від холоду, вітру і сонця. Одягнувши ту чи іншу модель, ми змінюємо свій образ. Так, наприклад, одягнувши капелюшок, ми перевтілимося у справжню леді. А одягнувши хутряну шапку, відчуєте себе поважною пані. Сьогодні видів головних уборів настільки багато, що вже й не в силі запам'ятати назви тої чи іншої моделі. Одні призначені для повсякденного використання, інші ж носяться тільки в особливих випадках. Крім цього, їх класифікують і за порою року. Уявляєте? Ось, наприклад, що ви знаєте про біні? Нічого? Тоді слухайте. Біні – це звичайна шапка, без будь-яких декоративних елементів, яка щільно облягає голову. І вона користується популярністю вже багато років. Назву отримала від слова «бенні» в перекладі з англійської «фасолинка». За своєю формою шапочка нагадує всім відомий біб. А перші моделі з'явилися ще в 20-х роках минулого століття. Завдяки своїй простій така шапка личиме абсолютно всім, а обравши правильну модель, зможете навіть скоригувати деякі недоліки зовнішності. А ось наступний вид шапки, я думаю, був, а можливо, є у кожному гардеробі. Чесно признаюсь, і в мене також. Як я завжди думала, що це звичайна шапка-вушанка. А ні, правильна назва – бомбер, яка за своїм виглядом нагадує незмінний головний убір пілота. Ось про кепку ви, мабуть, знаєте все, і вона у вас точно є. Адже вона незмінна в жарку чи дощову погоду, про полювання, про заняття спортом. Історія кепки тісно пов'язана з її близьким родичем – бейсболкою. Носити головний убір з козирком прийшла ще жителям стародавнього Єгипту. Потім її перейняли при виготовленні шоломів середньовічні лицарі. І лише в 19 столітті кепка набула більш-менш сучасного вигляду. І відбулося це в британській армії, де придумали перетворити кепки в пілотки. А ось у Франції 1830 року головний убір називався кепі і став частиною форми французьких військових. Також існує історія, що започаткували носити кепки американські бейсболісти для того, аби захиститись від сонця. І перші кепки для американських бейсболістів були виготовлені із соломи і називалися вони шляпа канотьє. Якщо кепки – це більшість для хлопців, то ми, дівчатка, надаємо перевагу, як капелюх панама, канотія, федора або флоппі. Так, це все про капелюхи, які практично одного стилю, просто мають різні назви. Сомбреро, слауч, боярка, циліндр. Цей перелік можна продовжити ще довго та присвятити цілу програму. Тому змушена прощатись. З вами була Оленка Туренська. Ще побачимось, па-па!